скалочка скла, це є ваша дитина. Порахуємо. 25 молодої, 32 молодого. Thank you.
свідчилися перед Богом, церкви Святого Миколая, в вірності, в коханні, в любові. І на протязі земного туземного життя, пліч-опліч, взявшись за руки, єдиним серцем пройти все своє життя. Дорогі молодяки, як сказано було отцем Володимиром, що цей день вам запам'ятається на все життя. Так, він запам'ятається. Ми віримо в тому, всі наші присутні, які ваші, верніше, присутні, що ви покохали один одного і стали на рушничок щастя. Тож ми всі, всі ваші гості, жичимо вам лебединої вірності. В святкових і буденних днях підставити плече один одному і бути вірною і доброю дружиною, вірним і добрим чоловіком. Тож ми жичимо вам здоров'я, любові, достатку і йдіть кроком веселим по життю, бо ви того вартуєте. Ми вас обнімаємо, цілуємо і щастя вам бажаємо. Почну так, що 23 роки тому, коли ми з чоловіком шліфували паркет у моєму домі, бо ми перейшли на другий поверх, і треба було конче переходити, заносити меблі і все, і я, хоч будучи з таким животом великим, мусила на колінах навколішки той паркет зашуровувати. Самі знаєте, як то перед лакуванням. І не знаю, що то сталося, напевно, напрацювалося. Вночі мене схватили схватки, повіз мене чоловік в роддом. Танечку ми чекали дуже-дуже-дуже сильно, так вам кажу, як є. І особливо дівчинку, я вам признаюся, що навіть пішла до медсестри, вона мені підрахувала, якось там знає свої секрети і сказала, цього року мусиш мати дівчинку, якщо хочеш, так що давай. І так і сталося. Тому я... Танечко, щиро тобі кажу, дитино рідна, сильно переживала за тебе всі ці роки. 13 років тобі було, я змушена була по різних сімейних обставинах тебе, котику, лишити і поїхати за кордон. Поїхала в Італію, і цей тягар я несла, і несу дотепер, всі 10 років перебування в Італії. Ти була від мене завжди дуже далеко, я сильно цим переживала. Сильно хотіла тебе до себе поближче, все робила для того, щоб тебе до себе привести. Привела я тебе до себе, але бачила, що то не твоє. Ти попрацювала, скільки я тобі робіт не знаходила, все одно ти линула сюди додому, на Україну. І, мабуть, правду говорить, що усе вирішує Бог, і у кожної людини є своя доля. Мабуть, доля у тебе була тут, на Україні, знайти своє щастя. Тому цього року ти приїхала, минулого року, у квітні, так, в квітні, ти приїхала додому. І саме, я вам ще розкажу ту їхнє то знайомство, теж таке символічне, тому що повернулася вона до мене в Італію, мала переробляти документи на пермесію соджорну, і мала вже залишатися, я хотіла вже і знаходити роботу і так далі, але моя Таня каже, мамочко, перед тим, як я піду на ціле літо на роботу, можна я поїду на Великдень додому? Ну, хоч на 10 днів. Впросила мене. Я кажу, добре, доця, їдь. А потім, кажу, вже приїдеш, вже ціле літо, і вже мусимо тобі знаходити постійну роботу. Так моя Таня поїхала, мабуть, в ту хвилину Бог покерував, тому що вона приїхала додому,
і познайомилася з Любчиком. А Любчик мені сказав недавно такі слова, каже, я вашу Танечку, як побачив, на другу тільки нашу зустріч зрозумів, що це моя доля, і я без неї більше не зможу жити. Так що я, дітки, як би важко не було, ви знаєте, якими ми тернистими дорогами йдемо до цього вашого щастя, я вас, діти, дуже люблю. Ви не хвилюйтеся. Всі перешкоди, які ми мали, ми пройдемо з гідністю. Саме головне – це ваше кохання. Повірте, так як ви мені сказали, саме головне, що ми любимо одне одного. А все решту, всі інші перешкоди, ми все переборемо. Тому що, коли є любов, повірте мені, діти, усе буде. Будете прощати одне одному все. І я вас прошу, не упрікайте ніколи. Вчіться поважати одне одного, любити, прощати, йти, що би там не було, переборювати всі негаразди. І повірте мені, що у вас все буде добре. Я знаю, у вас все буде добре. Я вас вітаю, діти. Я вже не маю, що казати. Після священника, після Гавінь, після мого брата. Серцем і душею вам все бажаю, все найкраще, що може бути. Стосовно схеми, як вирахувати дитину, то сестри вже тої нема, я знаю. Хто хоче родити що, підходьте до мене, платні послуги. І ще, правильно, Ярослав Іванович. А ще, користуючись нагодою, що я Польща не зайнятий, бо маю десь доїхати. Запрошую всіх на золоте весілля їхнє. Хто буде зайнятий, ми не будемо гніватися. Веселі забави, хай щастить їм, хай вам буде гарний настрій. Всього вам найкращого. Прошу підняти келихи за їхнє здоров'я. Дякую за таке прекрасне слово. Всі п'ємо до дна, а ми також ще вітаємо гостей, які нас прийшли сьогодні запізнюються. Сьогодні на небі засвітилася ще одна зірка, яка сповістила про народження нової сім'ї. Щойно Божим благословінням устами священника благословив вас Бог, а Матінка Божа взяла вас під свій покров. І незважаючи на той коротко прожитий вами спільний час, ви прийшли великі випробування, але ви зуміли це подолати і дали сьогодні присягу один одному в церкві на вірність. Тож бажаємо вам надалі бути один одному, підкладати плече, як і ніколи один одного, не дай Бог, не зрадити. Жити в любові, взаєморозумінні, поважати батьків, якої помилки вони би не допускалися. Але нам ніхто не дав право вибирати батьків, і ми повинні з цим змиритися. У майбутньому, якщо вам Бог наділить вас дітьми, виховуйте їх в любві, в достатку, в щасливу дорогу сімейну, всього найкращого. А добавить мене хресний тато. Шановні гості, перші маєте тост, я вас всі попрошу, щоб ви свої келихи наповнили.
Як один? Всі? По команді. Вітаю вас, молодята, що ви всі одружили, щоб ви були багаті, батьками дружили, щоб вас усі любили, а друзі поважали, і щоб вам на другий день ще много літ співали. А від себе особисто, від мами, від батька хресні, хочу побажати, аби вони були щасливі і діток рожати. А ми щасливі, усі гості, усі дружно встаньмо, і наші молодята много літ співаємо, усі кажуть, що... Гірко заспіваємо. Надій гірко. Що каже, хто є додому, ніхто ноги не приспівав. Гірко заспівав. Гірко! Гірка, гірка, не будемо пити, просим молоду, щоб засолодив. Гірко, гірко, гірка. Молода, ще не стояли, гірка, гірка, ого, я вийду. Ви всі гарно заспівали, келихи підняли, і нашим молодятам щастя побажали. Хай вам щастить, діточки наші.